Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Саката». На оригінальній упаковці від компанії «Саката» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, в нашому випадку це капуста «Supreme Vintage». Назва капусти «Supreme Vintage» зазначена на двох мовах – на українській та на англійській мовах. Також вказана кількість насіння в упаковці, маса тисячі насіння, номер партії, походження даного виду та чим протруєно. В нашому випадку це тіран. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на англійській мові та інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.